Білоцерківська громада отримала від міста Єна, Німеччина, 5 генераторів, які будуть використані для критичної інфраструктури. Це може бути теплопостачання, водопостачання. На сьогоднішній день такі генератори є в дефіциті. Це трьохфазні генератори. Ми дуже вдячні даному місту. На сьогоднішній день ведеться співпраця з багатьма міжнародними організаціями, які допомагають нам знаходити міста-партнери, проводиться з ними комунікацію, що вони нам можуть допомогти. Ми постійно листуємось і в нас є вже напрацювання. От ми сьогодні отримуємо 5 генераторів, є також певні домовленості про майбутню допомогу у різних сферах.